Національна ненависть у школах окупованого Криму. Вчителька молодших класів середньої школи селища Дачне під Судаком Олена Руденко заявила дітям, що кримські татари буцімто зрадники, бо у часи Другої світової війни кримсько-татарський народ нібито допомагав нацистам захоплювати Крим. Історичною брехнею педагог відповіла кримсько-татарській учениці. Саміра Алієва розповідала, як її прадідусь воював на фронті та отримав поранення. Але після повернення до Криму його та весь кримсько-татарський народ депортували з рідної землі. Від учительського наклепу постраждали учні кримські татари. Вони відчули осуд від однолітків, а додому повернулися заплакані, кажуть батьки. Без наслідків такі брутальні дії вони залишати не збираються. Вимагатимуть від так званого Міністерства освіти окупованого Криму притягнути вчительку до відповідальності. Удивляє то, що це робить педагог, що це робить учитель, який должен сеять, як говориться, і это авторитетное лицо для детей, во-первых, и он дает некие установки, моральные, какие-то ценностные, определенный взгляд на жизнь формирует. Ну, понятно, что он будет формировать, это пугает. С другой стороны, ведь это не просто обыватель с улицы, это учитель, за ним Министерство образования. Министерство образования – это государство. Так что это? Что за этим стоит? Это мнение вот отдельного человека, педагога, либо это что? Либо это политика государства.